Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Євгенією Ніколаєвою, нашою журналісткою з міста Олександрія. Будемо говорити про те, чим живе місто зараз. Євгенія, вітаю! Вітаю вас, колеги! Наші глядачі звикли до ваших сюжетів, до новин з Олександрії і звикли їх чути саме вашим голосом. Сьогодні ми вас ще й бачимо. Розкажіть, будь ласка, останні події в Олександрії, чим зараз живе місто? Сьогодні відбулася сесія Олександрійської міської ради, на якій було прийнято одразу два таких політичних, як сказала, рішення, але водночас і важливих. По-перше, міська рада визнала агресію Російської Федерації відносно України геноцидом, а також вони прийняли рішення щодо визнання політичної партії «Опозиційна платформа за життя» колаборантом. За це рішення, до речі, проголосували всі депутати, ну, окрім представників ОПЗЖ. Також сьогодні під час сесії, під час звернення до депутатів, до олександрійців, міський голова повідомив, ну, на жаль, дещо неприємні новини про те, що у нас припиняється дія всіх фактично таких інвестиційних соціальних проєктів. Зокрема, зупиняється реконструкція інфекційного відділення, зупиняються ремонти доріг, які були раніше анонсовані і почалися вже в багатьох частинах міста. Також, ну, поки закрите питання про будівництво епіцентру і Макдональдса. Я пропоную послухати звернення з цього приводу міського голови нашого. Я хочу сьогодні подякувати всім олександрійцям за толерантність і повагу до тих людей, які потребували допомоги. Сьогодні в Олександрії майже 9 тисяч тільки офіційно зареєстрованих громадян України, які приїхали в наше місто. Сьогодні 400 дітей не ходять, а мають можливість отримувати освіту по онлайн. Ми кожного дня даємо можливість гарячого харчування, як вранці, так і в обід, для більше ніж 600 людей, які не мають фінансів, не мають можливості самостійно вирішувати це питання. Я дякую тим, хто власними руками на кухні пік пиріжки чи котлети, або хто витратив мільйони гривень. Ця допомога однаково важлива і вона неоцінена як для тих людей, які приїхали до нас, так і для тієї величезної роботи, яку зробили олександрійці, щоб підтримувати Збройні Сили України, щоб сформувати нашу територіальну оборону. Євгенія, а з чим пов'язано це рішення? Ну, як повідомив міський голова, це пов'язано з тим, що зараз всі витрати з бюджету, з державного, з місцевих бюджетів йдуть тільки на першочергові статті витрат. Тобто це на забезпечення армії, на фінансування зарплат бюджетним сферам, на утримання критичної інфраструктури. Яка ситуація зараз у місті з переселенцями? Наскільки багато з них обирають Олександрію як транзитний пункт? І яка частина з цих людей залишається в Олександрії на більш тривалий період? Щодо вимушено переміщених осіб, то Олександрія за цей час прийняла вже по неофіційним даним, тому що якби ті, хто зупиняється на ніч, от важко відслідкувати, але це мова йде про кілька десятків тисяч людей, які приїхали транзитом через наше місто. Але офіційно зупинилися і обрали зараз Олександрію прихистком 9 тисяч українців. Це фактично десята частина населення нашого міста. І це стало відчутно, перш за все, на вулицях, в магазинах побільшало людей. Багато мам з дитячими візками, з дітьми на дитячих майданчиках. Але відчувається дисциплінованість цих громадян в тому плані, що ввечері, от після 8-ї години, вже на вулицях дуже стає мало людей. Водночас, якщо спочатку, коли почали до нас їхати масово, дуже було багато автомобілів, дуже відчувалася напружена така ситуація на дорогах, якби свої ж водії склалися певні традиції, певна культура така, відчувалася дещо, що в нас є чужі, тепер вони свої, але зараз значно зменшилась кількість автомобілів на дорогах, тому що відсутність спального у нас на всіх заправках. Повністю відсутній бензин, відсутній дизель. Є
по ІДС з'являється газ. Але все ж таки сподіваємося, що найближчим часом і ця ситуація вирівняється і в нас запрацює. Тим не менш, критична інфраструктура працює, комунальники працюють, десь все ж таки вишукують резерви і триває посівна на полях на наші. А чи вплинули ці проблеми з пальним на роботу громадського транспорту в місті? Громадський транспорт рухається, поки що вистачає. Знайшли резерви, знайшли можливість для того, щоб повністю за графіком виконувалися всі рейси. Євгенія, ви коли говорили про переселенців, згадали їх як колись чужі, тепер наші. Чи є, можливо, приклади в Олександрії там такої суспільної поведінки, подяки від переселенців, які ми бачимо в різних куточках України і навіть за кордоном, коли вони там прибирають парки або якимось іншим чином віддячують тим територіям, які прихистили людей? Буквально тиждень тому я знімала сюжет про те, як переселенці саджали дерева в нашому старому парку, старому. І вони так активно до цього долучилися. Більше того, домовилися, що навіть коли вони залишать Олександрію, вони будуть приїздити щороку і зустрічатися коло цих дубків для того, щоб підтримувати цю традицію і дякувати олександрійцям за цей прихисток. По-друге, я знаю не одну родину, які долучились до волонтерства. Вони працюють в координаційному центрі волонтерів. А ще такий цікавий випадок у нас переселенець з Херсона, Юрій, який там займався дорожньою розміткою цим пластиком. От він зробив один такий пішохідний перехід у нас в одному із таких людяних місць на центральному проспекті на Соборному. Він самотужки зробив цей перехід як подарунок місту і обіцяє ще робити такі добрі справи для олександрійців, для громади. Той же час самі олександрійці дуже активні. Волонтерство у нас займається, фактично немає тих, хто у нас не долучений до волонтерства. І про це теж сьогодні під час сесії дуже так, подякував міський голова всім тим, хто допомагає і переселенцям, і армії, і ще підтримувати морально всіх людей для того, щоб життя триває, на жаль, в такий важкий час. Можемо послухати також цю прямомову. Так. Ми хотіли в Олександрії в цьому році збудувати дуже багато доріг. На жаль, такої можливості немає, як і втратили можливість великі інвестори реалізувати свої проекти, якими ми пишалися всі олександрійці. Це і будівництво епіцентру, це і будівництво Макдональдс в Олександрії. Всі ці проекти знаходяться на паузі, це очевидно, бо ні по безпековим, ні по логістичним, ні по технічних, ні по юридичним моментам ці проекти реалізовувати під час війни неможливо. І наприкінець останнє питання. Ось ці всі люди, які зараз допомагають і підтримують Олександрію, переселенців, які залишились у місті. Хто може до них ще доєднатися? Питаю з точки зору, як це можна зробити, куди звертатись в Олександрії людям. Координаційний центр волонтерів, у нас працює, він безпосередньо в центрі міста, це Соборна площа, там всі знають цей центр в колишньому там приміщенні банку, і вони самі вже йдуть туди. Ще чуть-чуть далі, навпроти міської ради, є координаційний центр. Працює центр саме для волонтерів, де їм видають допомогу, там вигляді одягу. Це Першотравнева 9, там, де у нас міський територіальний центр. Тобто, в будь-якому випадку, всі ці координаційні центри, куди б не звернулися вимушено переміщені особи, їх скоординують, спрямують туди, куди їм потрібно. І також саме управління соціального захисту, де видають довідки на вулиці Шевченка, наші теж там працює управління. І будь-який олександрієць підскаже, допоможе. І не бачу таких випадків, щоб хтось десь щось відмовляв, чи якось негативно ставився до цих людей, які, на жаль, зараз вимушені були залишити ці людини. Жень, я дякую вам за цю інформацію. Будемо сподіватися, що у нас буде ще більше таких приємних приводів і історій, про які зможемо розказати з Олександрії. Дякую. Для цього і працюємо. Дякуємо вам. І всі чекаємо перемоги. Обов'язково.
Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами, жителями Кіровоградської області і говоримо про те, як наша область наближає нашу спільну перемогу. Залишайтесь з нами.